Доброго дня, шановні пані та панове! Раді вітати вас на онлайн-зустрічі «День відкритих дверей природничого факультету», де майбутні абітурієнти отримують інформацію стосовно спеціальностей факультету та особливостей прийому у 2021 році. Перш ніж розпочнемо, важливий організаційний момент. Якщо у вас під час зустрічі виникатимуть питання, сміливо пишіть їх в чат конференції і з задоволенням будемо вам відповідати. А зараз слово щодо спеціальностей природничого факультету надається декану, кандидату біологічних наук, доценту Едуарду Олексійовичу Євтушенко. Доброго дня, шановні абітурієнти, шановні батьки, шановні колеги, присутні. Природничий факультет радий вітати вас на нашій зустрічі. Зазначу, що природничий факультет є одним із найстаріших таких базисних факультетів в нашому університеті. Він був створений у 1932 році одночасно зі створенням Криворізького державного педагогічного університету. Навчальний процес на факультеті забезпечують 4 кафедри. Кафедра ботаніки та екології, кафедра зоології та методики навчання біології, кафедра хімії та методики її навчання та кафедра фізичної культури та методики її викладання. Навчання здійснюють висококваліфіковані викладачі, кандидати і доктори наук. На факультеті готують бакалаврів на денній формі навчання за спеціальностями середня освіта, біологія та здоров'я людини з додатковою спеціальністю психологія, середня освіта, біологія та здоров'я людини з додатковою спеціальністю середня освіта, хімія, середня освіта, хімія з додатковою спеціальністю середня освіта, інформатика, середня освіта, фізкультура зі спеціалізацією спортивний туризм, і спеціальність у нас є екологія зі спеціалізацією екологія міських ландшафтів і садово-паркових об'єктів. Крім денної форми навчання, також здійснюється підготовка і на заочній формі за спеціальностями середня освіта, біологія та здоров'я людини і середня освіта, фізкультура. Крім бакалавра, ми готуємо також і магістрів на денній формі за спеціальностями середня освіта, біологія та здоров'я людини з додатковою спеціальністю психологія, середня освіта, біологія та здоров'я людини з додатковою спеціальністю середня освіта, хімія, середня освіта, хімія з додатковою спеціальністю середня освіта, інформатика. По заочній формі в магістратурі ми готуємо за спеціальністю середня освіта, біологія та здоров'я людини. Цікавинкою нашого факультету є навчання в бакалавраті за скороченим терміном. Лише 3 роки на базі освітнього рівня молодший спеціаліст за бюджетною формою. Вступати на навчання можна після закінчення технікуму, медичного або педагогічного училища. Всього на факультеті навчається близько 500 студентів в 35 академічних групах. В кожній академічній групі є куратор з числа досвідчених викладачів. Ми підтримуємо тісний зв'язок з батьками, чуємо кожного студента. Студенти природничого факультету мають всі можливості для самореалізації. Активно працює студентська рада, де кожен може спробувати свої сили в організаторській роботі. В наукових гуртках і проблемних групах кафедри факультету формуються дослідницькі знання і навички, а в різноманітних спортивних секціях розвиваються фізичні можливості студентів. Наші студенти є призерами фахових міжнародних і всеукраїнських олімпіад і спортивних змагань, конкурсів, захистів наукових робіт. Вже на першому курсі магістратури переважна більшість студентів має своє перше робоче місце в закладах освіти, державних установах і на підприємствах міста. Наші випускники є успішними не тільки в школах міста, області, України, але й в міністерствах, наукових установах, бізнесі. Дякую за увагу, але ми ще з вами зустрінемося. А зараз запрошуємо познайомитись ближче з кафедрами нашого факультету, і слово надається кандидату педагогічних наук, старшому викладачу кафедри ботаніки та екології Олександру Олексійовичу Кобрюшко. Вітаю, шановні вступники, їх батьки та всі наші глядачі, які дивляться нас онлайн та будуть переглядати нас в записі. Маю за честь презентувати до вашої уваги один з найстаріших структурних підрозділів нашого університету, який заснований ще в 30-ті роки минулого століття. Це кафедра ботаніки та екології. Свого часу на нашій кафедрі працювали такі видатні особистості, як Іван Андрійович Добровольський. Це людина, яка здійснила неоціненний внесок в розбудову сучасного Кривбасу.
створення парків, створення рекреаційних зон. Також Іван Андрійович є автором одного з найкращих підручників, яким користуються і донині. Це підручник, який має назву «Ботаніка». А також Володимир Іванович Жанда, який вніс неоціненний вклад в розвиток теоретичної екології, створив наукову школу і, в принципі, підтримує зв'язок з нами і донині. Значить, основні напрямки діяльності нашої кафедри – це освіта і наука. Ми здійснюємо або приймаємо участь у підготовці студентів за спеціальностями 014 – середня освіта, біологія та здоров'я людини, і 101 – це чиста екологія. Для цього на кафедрі створена чудова матеріальна база, наявний професійний професорсько-викладацький склад і матеріальна база, яка відповідає сучасному європейському рівню. У святкуванні, вірніше, до річниці 90-річчя нашого університету було відкрито навчально-наукову лабораторію, яка обладнана, знову ж таки, сучасним обладнанням і відповідає високому рівню таких лабораторій. На коротку відеоекскурсію ми вас запрошуємо зараз. Добрий день, шановні абітурієнти, їх батьки та всі цікаві, небайдужі до природи Криворіжжя. Кафедра ботаніки презентує свою матеріально-технічну базу, зокрема, наші можливості, які дають нам змогу зробити інструментальний дотик до природи. Це відбувалося завдяки наявності навчально-дослідної лабораторії з екологічних та біологічних досліджень. Вона була відкрита до 90-річчя нашого університету. Запрошую на відеоекскурсію. Наявні прилади спектрофотометр, фотокалоріметр, іонометр, pH-метр ваги дають змогу кожному студенту зробити професійний інструментальний дотик до природи, вивчити умови життя рослини і характеристики рослин. Зокрема, встановити концентрацію гумусу в ґрунті, основам його родючості, а також дослідити вміст хлорофілу, основу фотосинтезу та життя на планеті Земля. Дуже цікавим і перспективним є прилад під назвою термостат. Він здатний витримувати температуру всередині з точністю до 1,1 градуса Цельсія. Завдяки цьому можна досліджувати фітотоксичні ґрунти, проводити дослідження впливу рослини на рослину завдяки алеопатії. І крім того, за певних обставин студенти мають змогу вирощувати рослини в пробір, тобто займатися біотехнологією насправді. Дуже цікавим є наступний прилад. Це наша муфільна піч. Вона здатна витримувати температуру до 1500 градусів Цельсія. Це важливий фактор при підготовці рослинного та ґрунтового матеріалу. Тому студенти мають змогу проводити висококомпліковані та дуже цікаві дослідження з вивчення природи. Разом з студентами ми вже проводили певні дослідження. Зокрема, вивчали вміст зольних речовин в рослинному опиті. Все це було завдяки наявності нашого приладу – муфільної пічі. Останні 200 років важливим спутником і другом ботаніки є мікроскопи. Наявні, так і вони, і в нашій лабораторії. Це ціла група мікроскопів. Всі вони бінокулярні, дають змогу дивитися природу в стерео вигляді і збільшені до 2000 разів.
Справжньою окрасою нашої лабораторії є демонстраційний комплекс. Він складається з сучасного мікроскопу, відеокамери, які поєднані з комп'ютером, а також вони поєднані з мультимедійним проєктором. Завдяки цьому студент може приготувати препарат мікробіологічний, біологічний, ботанічний, розглядати його безпосередньо в мікроскоп, вивести зображення на комп'ютер, а також вивести зображення на екран. Все дає змогу безпосередньо зробити візуальний дотик до нашої природи. Отак от виглядає символ Нового року. Гілочка, воїнка сосни, яка дає нам змогу згадати про родину, провести приємний час, проте вона має унікальну внутрішню будову. Всім нам відомий пліснявий гриб муко. Ми з ним стикаємося в побуті, коли залишаємо хліб без должного нагляду. Розглянемо його в мікроскоп. Можна побачити гіфи гриба, а також споранги, де знаходяться спори. Таким чином гриб розмножується і поширюється на нашому хлібі. Навчальна наукова лабораторія з біологічних та екологічних досліджень кафедри ботаніки та екології Криворізького державного педагогічного університету завжди відкрита для всіх небайдужих до природи, до екології, до біології. Тому ми запрошуємо до співпраці учнів старших класів, ліцеїстів, гімназистів, членів Малої академії наук. Ми допоможемо вам зануритись у світ природи, у світ ботаніки, а також допоможемо зробити вам весомий внесок в покращення стану довкілля нашого регіону. Особливо ми звертаємося до тих, хто хоче фундаментальні знання, та тих, хто хоче самостійно робити інструментальний дотик до природи. Тих ми запрошуємо до навчання на природничому факультеті Криворізького державного педагогічного університету. Як ви вже бачили, матеріальна база нашої кафедри доволі цікава. Знову ж таки, на кафедрі виходить періодичне видання «Екологічний вісник Криворіжжя», де студенти і викладачі можуть публікувати свої наукові здобутки. Також у нас працюють наукові проблемні гуртки та проблемні групи, в яких ви можете здійснювати дослідження в різних галузях, таких як прикладна екологія, біотехнологія, фізіологія рослин і багато-багато чого іншого цікавого. І отримувати неоціненний досвід праці з лабораторним обладнанням, який вам станеться в нагоді у вашому майбутньому працевлаштуванні. Найцікавішим моментом всього циклу підготовки на нашому факультеті – це є навчальні практики. Це давня традиція, яка започаткована ще з часів Івана Андрійовича Добровольського. Експедиційна робота, науково-краєзнавча і навчальні практики. Кожного року ці практики були виїзні, і є вони виїзні, але все ж таки сучасні умови впливають і на нас, тому приходиться, скажімо так, шукати нові можливості і нові засоби комунікації. Раніше наш факультет виїжджав до Автономної Республіки Крим, але після окупації Кримського півострова нашою базою стала Кінбурзька коса. Це чудова місцина, яка знаходиться на межі Херсонської та Миколаївської області, і де поєднуються два заповідника. Це Чорноморський національний біосферний заповідник та заповідник Білоріччя. Знову ж таки, не тільки ми обмежуємося там морськими узбережжями, але й Карпати, і різні цікаві місцини нашої великої держави, нашого місця і нашого регіону. Але в умовах сучасної карантинної діяльності і в зв'язку з епідеміологічною ситуацією, знову ж таки, ми шукаємо можливості для того, щоб подивитися якісь цікавинки і в межах нашого міста. Тому ми вас запрошуємо на відеоекскурсію тими місцями, де ви можете побачити цікаві червонокнижні рослини, не покидаючи меж нашого міста. Знову ж таки, якщо ви цікавитеся ботанікою, якщо ви знавець і любитель біології, в нашому чаті буде така можливість, якщо ви правильно назвете 5 видів з Червоної книги України, тільки правильно,
Ви будете мати можливість відвідати одну з наших відкритих лекцій або первоцвіти криворіжжя, або рідкісні зникаючі види, або лікарські рослини. На ваш вибір. Тому запрошую вас на відеоекскурсію цікавими місцинами нашого міста і зустрінемося.
шановні наші глядачі, вдячний вам за ваші відповіді в чаті. Я трошки обмовився стосовно лекцій, це буде відкрита екскурсія. Вам буде цікаво, цікава компанія, цікава місцина, проведений цікавий час і запашний чай вам гарантовано. Знову ж таки, дякую за ваші відповіді, за те, що спілкуєтесь, за те, що ви нас чуєте, за те, що виявляєте свою цікавість. І наостанок хотілося вам побажати гарного вступу. Ми вас чекаємо в ряди наших студентів. Запрошуємо вас також до співпраці. Ті абітурієнти наступних років, які ще не вступають цьогоріч, можуть приходити до нас на кафедру. Ми завжди відкриті до спілкування. Ви можете отримувати кваліфіковану консультаційну допомогу, можете користуватися нашим обладнанням. Ми всіх запрошуємо, всіх завжди раді бачити, завжди відкриті. І всю цікаву і необхідну інформацію ви можете знайти у нас на сторінці кафедри і на сайті нашого університету. Особливо це розділ вступнику і вся необхідна інформація щодо вступу, всі терміни, всі ЗНО, всі сертифікати, всі коефіцієнти ви можете знайти там. Знову ж таки, телефонуйте, не соромтеся, пишіть нам, ми вас чекаємо і запрошуємо гостину до нашої родини природничого факультету. Дякуємо вам. Далі презентувати кафедри нам допоможуть студенти, але для початку давайте познайомимось. Я Рашевська Ганна, випускниця Криворізького педагогічного, а тепер кандидат біологічних наук, старший викладач кафедри зоології та методики навчання біології. Трошки розповім про нашу кафедру. На кафедрі працюють кваліфіковані викладачі, кандидати біологічних наук, доценти, які викладають такі дисципліни, як зоологія, еволюція, популяційна екологія, методика навчання біології, анатомія, фізіологія, педіатрія, основа медичних знань та багато іншого. Для цього ми маємо спеціально обладнані аудиторії, різноманітний научний матеріал, фіксовані препарати, колекції, спеціалізоване обладнання та багато іншого. На кафедрі створено зоологічний музей, в якому представлені опудала тварин і птахів, колекції безхребетних, в тому числі раковини молюсків, колекції комах, коралові поліпи. Також представлені колекції риб, земноводних птахів, плазунів. До структури музею входять головна експозиція, таксодермічна лабораторія, лабораторія ентомології та колекції віварію. Музей із задоволенням відвідують майбутні абітурієнти, науковці, студенти та всі небайдужі до різноманіття тваринного світу. На кафедрі активно працює лабораторія прикладної та теоретичної орнітології, наукові гуртки та проблемні групи. Також студенти мають можливість приймати участь у міжнародних наукових конференціях, які в тому числі організовуються і проводяться на кафедрі зоології. Важливою складовою навчання є проходження педагогічних практик у школах нашого міста, а також участь у виїзних практик із зоології, біогеографії, де студенти можуть збирати науковий матеріал, використовувати його потім при написанні курсових, кваліфікаційних роботах та, можливо, у своїх майбутніх наукових досліджень. Далі більш детально про кафедру нам розкажуть наші студенти. Привіт всім! Андрій, як навчання в магістратурі? Дякую, чудово. В наступному році бажаю тобі в цьому пересвідчитись. Дуже дякую. А ми пропонуємо вам провести з нами невелику віртуальну екскурсію з однієї кафедр нашого університету. Ми вам покажемо чудові, цікаві місця нашої кафедри зоології. Тож ходімо до неї. Ми знаходимося в лабораторії, де проходять заняття із зоології безхребетних, зоології хребетних, де можна ознайомитись з різним научним матеріалом, проводити досліди та навчатись чомусь новому. Природа так про все подбала, що ми можемо навчитися будь-де. Слід визнати, що ми багато чому навчилися саме тут. Це адаптуватися під час стресу, домовлятися та спілкуватися з викладачами та вирішувати різні питання з різних напрямків.
Але головне, ми навчилися пізнавати навколишній світ та навчилися вчитися. У когось наукова діяльність закінчується написанням курсових робіт та проходженням навчально-польових практик, але в кого є бажання, тут є достатньо можливостей, щоб займатися і науковою діяльністю. До речі, польові практики – це дуже цікава річ. Пам'ятаю, як на першому курсі ми збирали комах. А взагалі, якщо ти йдеш кудись, ти не звертаєш увагу на все те, що тебе оточує. Але саме на практиці викладачі акцентують нашу увагу на тому, що знаходяться поруч з нами певні істоти, які виконують певну функцію у нашій природі, так само, як і люди. Лабораторія ентомології займається дослідженням ентомофауни Криворіжжя. Тут ми досліджуємо фауну і екологію комах нашого регіону, а саме це твердокрилі. Перед вами студент, магістр, який уже третій рік поспіль займається у нас в лабораторії дослідженням комах північної частини Криворіжжя. Має вже певні публікації, бере активну участь в різних конференціях. На студентських конференціях займає призові місця, а також ми приймаємо участь в різних міських конкурсах. Нехай Андрій сам розкаже, що йому це взагалі дає і чому він вибрав саме дану лабораторію. Тому що це цікаво та це колосальний досвід. Прикладної і теоретичної орнітології Криворізького педуніверситету є справжньою кузнею кадрів. Наші випускники працюють в науково-дослідних інститутах, лабораторіях не тільки України і за кордоном, працюють в заповідниках, біосферний заповідник Асканія Нова. Взагалі, лабораторія займається моніторингом фауни, і при лабораторії працюють не тільки студенти, а аспіранти. Організований на кафедрі Центр дослідження і охорони хижих птахів України. Сьогодні 17 січня, середина зими. Самий час провести зимові обліки птахів. Ми з моїм другом Янчуком Ігорем Сергійовичем в околицях Солоного озера і Дзержинського лісництва. Середина зими – оптимальний час, тому що тільки зимовий птах залишився. Наші осілі види, горобці 2 види, польовий, хатній, горлиці садові, сороки, сойки, ворони, голуби, дятли, декілька видів, строкатий, сирійський, малий строкатий дятел, сідий, жовна сіда. Він, до речі, вже не одну зиму прилітають до нас, зимують такі види, як білоспинний дятел і середній строкатий Не дятел. можна говорити про кафедру зоології, не згадуючи її музей. Зоологічний музей кафедри зоології Криворізького державного педуніверситету. Він є найбільшою природничою колекцією в нашому регіоні. Створювалась колекція протягом 70-80 років шляхом кропіткої роботи величезної кількості людей. На даний момент в зоологічному музеї понад 3280 експонатів. Найбільш цікавими, звісно, є представники морської фауни, отримані з закупкою з Інституту біології Південних морів, але найбільше багатство експонатів – це представники нашої місцевої фауни. Зоологічний музей ще є тим осередком, в якому відбувається виставка фоторобіт фотохудожників, анімалістів,
під час наукових, міжнародних, регіональних конференцій. Виставки є вже регулярними, і ця традиція постійно підтримується. Загалом ще багато чого цікавого можна було б розповісти про наш факультет, або взагалі написати книжку «Історія мого студентського життя». Але ж головне час обмежений. Тому давай запропонуємо тим, хто на нас зараз дивиться, писати свою історію в велику книгу науковців та студентів КДПУ. У природі все так продумано і влаштовано, щоб кожен займався своєю справою, і це вища справедливість життя. Нагадуємо про можливість ставити питання в чаті конференції і продовжимо знайомство з природничим факультетом. Тож слово надається кандидату педагогічних наук, старшому викладачу кафедри хімії та методики і навчання Нечипоренко Павлу Павловичу. Доброго дня, шановні гості. Я радий вас вітати від імені нечисельного, але дуже згуртованого колективу людей у білих халатах, від імені хіміків Криворізького державного педагогічного університету, як студентів, так і викладачів. Звісно, ми дуже раді були б бачити вас тут особисто, проте ми зробили, я думаю, все для того, щоб цей день відкритих дверей став для вас дійсно днем відкритих дверей. Ви зможете побачити все і навіть більше того, що могли б побачити, якби завітали до нас особисто. На декілька хвилин ви зможете зануритись у цікаве, яскраве і насичене життя наших студентів-хіміків. Якщо після перегляду у вас ще залишаться якісь запитання, не тримайте їх у собі, викладайте їх в чат, ми обов'язково на них відповімо. Ну, а зараз я ласкаво запрошую вас до екскурсії в гості до хіміків педагогічного університету. Доброго дня! Сьогодні у Криворізькому педагогічному університеті день відкритих дверей. Я прийшов, я бачу відкриті двері і заходжу. Куди я потрапив? О, це хімія. Слово, яке для багатьох стало синонімом важкого навчання і складних завдань. Але раз уже зайшли, то треба принаймні дізнатись, чому і як тут навчають. Отож, ходімо. Доброго дня. Доброго дня. Наскільки я знаю, ви завідувачка кафедри хімії та методики і навчання Старова Тетяна Валеріївна. Чи можна у вас дізнатись, кого ви тут навчаєте? На нашому факультеті ми навчаємо хіміків. Така спеціальність називається середня освіта хімія. Випускаються вони як фахівці вчителя хімії та інформатики, але тим не менш працюють також і в лабораторіях, там, де цінуються хімічні знання і вміння. А чи можна подивитись, як відбувається тут навчання? Будь ласка, у нас двері завжди відкриті і для вчителів з їхніми учнями, і для молодих науковців. І сьогодні ви також можете прийти подивитися, як співпрацюють студенти з нашими. Доброго дня, дівчата! А що це за аудиторія? Це аудиторія аналітичної хімії. Ага, значить, ви тут займаєтесь якимись хімічними аналізами. Так, і що цікавого ви робите? Ми визначаємо сечовину в крові та сечі. Сечовина – це головний та кінцевий продукт обміну нітрогену. Взагалі, нітроген сечовини складає приблизно 90% всього нітрогену, який виводиться з організму. Тобто, якщо ви будете споживати на добу приблизно 100 грамів білків, то буде виводитись з організму приблизно 40 грамів сечовини. А ви в людській крові і сечі? Так, звичайно. О, так тут прямо ціла діагностична лабораторія, не лише аналітичної хімії. Ну, майже. Нормальні величини сечовини в крові становлять від 2,5% до 8,3 ммоль на літр. Біля 75%, тобто 30 грамів сечовини, яка у нас виробляється в печінці протягом доби, виводиться у нас з сечі. Решта виводиться у нас або сльозинною рідиною, або з потом. Ми досліджуємо саме біологічні речовини, а саме сироватку крові та сечу. Сечовина
під дією ферменту уразу у нас гідролізується до амоніаку та вуглекислого газу. У лужному середовищі у нас амоніак взаємодіє з підсилателем хлоритом натрію під дією нітроклусиду. Ми за величиною абсорбції нашого аналізованого розчину дізнаємося вміст сечовини у крові. Тобто цей прилад надає можливість визначити кількісно, да, скільки сечовини в тій чи іншій пробі, так? Так. І як на ньому складно працювати? Ні. Добре. Дякую. Ну, успіхів вам в навчанні. До побачення. Дякую, до побачення. А це, я так розумію, двері до комп'ютерного класу. А скажіть, будь ласка, що це у вас тут таке гарне? Це 3D-модель молекули фенолу, розроблена в спеціальній програмі. Ми їх використовуємо, щоб краще розуміти взаємозв'язок між будовою речовини та її властивостями. Добре, а це все, чого вас навчають з інформатики? Ні, також ми займаємося програмуванням, створюємо різні сайти і також працюємо з пакетом Microsoft. Добре, дякую. Успіхів вам у навчанні. Дякую вам також. Доброго дня, дівчатка. Доброго дня. На дверях було написано, що це лабораторія методики навчання хімії. А чим ви тут займаєтесь? Гарний хімік повинен володіти і вміти працювати з хімічними реактивами і хімічним посудом. Тому ми зараз репетируємо хімічний досвід під назвою «М'ячний фонтан». Так, а ну ж подивимось. Вау! І як це воно так відбулося? Аміак є добре розчинним у воді, і коли потрапляє крапелька води у саму колбу, відбувається вакуум. І таким чином вся інша вода починає потрапляти у колбу у вигляді фонтанчика. А малиновий колір викликаний тим, що у воду ми додали індикатор фенолфталеїн, і так як аміак реагує з водою, у них виникає лужна реакція. І тому фенолфталеїн забарвився в малиновий колір. Ясно, і що цей дослід можна показати в школі? Так, дійсно, цей дослід можна показати в школі, він навіть є у навчальній програмі школи, тому з легкістю можна його показати. А мені здається, я вас десь уже бачив. Так, ми неодноразово приймали участь у багатьох міських заходах. Ми демонстрували різні хімічні дослідження. А чи є у вас іще щось цікаве? Так, я зараз вам продемонструю хімічний вулканчик. Давайте. Це безпечно? Так. Дуже безпечно. Ми звикли, що вогонь ми завжди тушимо водою, але зараз ми будемо робити це навпаки. Ого! І в чому ж секрет такої дії? А щоб дізнатися, в чому секрет, приходьте до нас навчатися. Ага, ясно. Добре, дівчата, дякую. Ух ти, куди я потрапив? Тут схоже на кабіну космічного корабля. Ви потрапили в науково-навчальну хімічну лабораторію. Тут у нас дуже багато сучасних приладів, які є найсучаснішими і в нашому місці, скажімо так, в єдиному майже варіанті.
Зараз можете поглянути на дуже класний мультикомплексний прибор, який дозволяє визначати декілька параметрів одночасно. Зараз якраз я визначаю електропровідність і температурний режим розчину, який досліджується на даний момент. Тобто я так розумію, що комп'ютерна техніка потрібна не лише для того, щоб бути вчителем інформатики. Так, всі прибори є сучасними і вони обов'язково зв'язуються з комп'ютером, комп'ютерною технікою і працюють разом з нею. Ясно, дякую. Так. О, тут ще дівчата несуть якісь порожні скельця. На них є щось цікаве, бо нічого ж не видно. Ми досліджуємо мікрокристали. Подивіться, Іві. Дуже гарно. А скажіть, ви їх вирощуєте тільки для того, щоб поспостерігати їхню красу? Ні, мікрокристали це один з видів хімічного аналізу, і за формою кристалів ви можете зрозуміти, яка саме речовина знаходиться перед вами. Добре, дуже вам дякую. Дуже у вас цікаво і гарно. Подобалось у нас? Так, я вражений, стільки різних хімій, виявляється, є. Неорганічна, органічна, аналітична, біологічна, хімічна технологія. І головне, що у вас на кожну з цих хімій є своя окрема лабораторія. Так, це хибне уявлення про хімію, оскільки вона в школі викладається як один єдиний предмет, і діти ходять тільки до одного кабінету хімії. А в цілому, для того, щоб якісно опанувати різні питання цієї науки, безпосередньо треба її вивчати окремо. Тобто хімія – це не тільки розв'язування задач і вивчення законів та теорій. Так, але погодитися з тим, що без цього вивчення хімії не буде проходити, і в цілому ми навіть допомагаємо дітям підняти свій рівень у розв'язанні задач. Ми пишаємося нашими студентами, які гідно представляють наш університет на всеукраїнських олімпіадах з хімії і привозять нам призові місця. Тому запрошуємо вас до навчання. У нас дуже гарний колектив викладачів, і ми будемо раді з вами поспілкуватися, також як з нашими студентами. Дякую, на все добре, до побачення. Будь ласка. Дякуємо за таку яскраву презентацію кафедри та цікаві досліди. А зараз для знайомства з активним життям кафедри фізичної культури та методики її навчання надається слово викладачу Світлані Васильівні Переверзєвій. Доброго дня, шановні учасники нашої відеоконференції. До вашої уваги інформація щодо навчання на кафедрі фізичної культури та методики її викладання. На природничому факультеті в 2017 році була відкрита спеціальність середня освіта фізична культура. В цьому році відбудеться перший випуск здобувачів вищої освіти рівня бакалавр. Впродовж навчання наші студенти здобувають знання з теорії і методики фізичного виховання, з фізіології спорту, організації спортивно-масової роботи, новітніх технологій у фізичному вихованні. Також вони отримують необхідні знання та практичні навички зі спортивних дисциплін: легка атлетика, волейбол, баскетбол, футбол, плавання, рухливі ігри з методикою викладання та спортивне педагогічне вдосконалення з різних видів спорту. Кафедра фізичної культури та методики її викладання проводить значну роль по залученню студентів до активних занять фізичною культурою і спортом. Кожного року з вересня по травень місяць триває універсіада з 14 видів спорту. Студенти з спеціальності фізичної культури не тільки беруть активну участь у змаганнях, але й проходять практику суддівства змагань з різних видів спорту. Важливу роль у підготовці майбутніх фахівців відіграють спортивні секції. У нас є секції волейболу, баскетболу, футболу, легкої атлетики, настільного тенісу, шахів, боксу, джиу-джитсу, де студенти вдосконалюють свою спортивну майстерність.
В цьому році на базі Криворізького педагогічного університету за підтримки ректора Ярослава Владиславовича Шрамка відкрився скеледром «Скеля», де наші студенти зможуть займатися цим новим та цікавим видом спорту. Зі студентами спеціальності фізичної культури проводиться значна виховна робота. Куратори груп проводять цікаві зустрічі зі спортсменами міста та області. На початку навчального року відбувається посвята студентів першого курсу. Спортивна база університету налічує 2 спортивних зали, зал гімнастики, тренажерна зала, шаховий клуб «Еліта» та спортивні майданчики. Ми чекаємо саме на вас, абітурієнти, і зараз до вашої уваги відеоконференція. Fear we're facing a problem. You love me no longer, I know, and maybe there is nothing that I can do to make you do. Mama tells me I shouldn't bother, that I ought to stick to another man, a man that surely deserves me, but I think you do. And I beg for you to love me, say that you love me, fool me, go on and fool me, love me, pretend that you love me, leave me, just say that you need me, love me, fool me, lately I have desperately pondered, spend my nights awake and I wonder what I could have done in another way to make you stay. Reason will not reach a solution, I will end up lost in confusion. I don't care if you really care as long as you don't go. So I cry and I pray and I beg for you to love me, say that you love me, fool me, go on and fool me, love me, pretend that you love me, leave me, just say that you need me, love me, fool me, oh, I cry and I pray and I beg for you to love me. I cry and I pray and I beg for you to love me. Love me, fool me, say that you love me, for you to love me, fool me, for you to love me, for you to love me, say that you love me. Ми завершили екскурс кафедрами природничого факультету, і наостанок коротко про правила прийому до факультету розповість декан, кандидат біологічних наук, доцент Едуард Олексійович Євтушенко. Доброго дня ще раз. Я прошу звернути вашу увагу на перелік спеціальностей і сертифікатів ЗНО, необхідних для вступу на спеціальності нашого факультету. Як і в попередні роки, обов'язковим сертифікатом є українська мова, яка має ваговий коефіцієнт 0,2. На спеціальності середня освіта хімія профільним є сертифікат з хімії з ваговим коефіцієнтом 0,5. На спеціальності середня освіта біологія та здоров'я людини, спеціальність екологія і спеціальність середня освіта фізична культура профільним є сертифікат ЗНО з біології з коефіцієнтом 0,5.
Щодо третього сертифікату, то, як бачите ви з презентації, тут практично по всім нашим спеціальностям третій сертифікат дається на вибір із певного переліку сертифікатів ЗНО. Це може бути історія України, або математика, або іноземна мова, або географія, фізика, або хімія. Хочу звернути вашу увагу на те, що для вступу на спеціальність середня освіта, фізична культура необхідно пройти творчий залік, і є у нас спеціальності, по яким надаються додаткові бали за підготовчі курси. Це у нас спеціальність середня освіта хімія, середня освіта біологія і спеціальність екологія. Важливим також є дотримання певних дат вступної кампанії. Зверніть увагу, червоним кольором виділені дати, яких треба дотримуватися. З 1 липня починається реєстрація електронних кабінетів вступника, завантаження необхідних документів. З 14 по 23 липня – це прийом заяв в електронній формі або паперовій формі, і закінчення строку виконання вимог для зарахування на місця держзамовлення не пізніше 2 серпня. 9 серпня буде наказ на зарахування на бюджет і не пізніше 30 вересня зарахування на контракт. Для того, щоб ви могли визначитися зі своїми знаннями, на природничому факультеті і в нашому університеті проводиться моніторингове тестування. Графік проведення моніторингового тестування у вас на екрані. Хімія 13 лютого і біологія 13 березня. Звісно, що це моніторингове тестування не буде використано в конкурсному відборі, але воно дасть вам можливість з'ясувати певні слабкі сторони своєї підготовки і звернути на них увагу, підготуватися далі. Діють на базі університету підготовчі курси. Вони розташовані в корпусі факультету ДТО на проспекті Гагаріна, 26. Ці курси дадуть можливість вам покращити свої знання з дисциплін, які виносяться на зовнішнє незалежне оцінювання. Контакти приймальної комісії, я думаю, що ви про них знаєте, але все одно іще раз, будь ласка, запишіть, або сфотографуйте. Хочу зазначити також, що ліцензійний обсяг на спеціальності нашого факультету достатній для того, щоб прийняти всіх бажаючих. Але форма навчання, бюджетна або контрактна, буде залежати вже від вашого конкурсного балу і, відповідно, вашого місця в рейтингу за широким конкурсом. Природничий факультет чекає на вас, наші майбутні студенти. Саме тут ви зможете отримати той фах, який зробить вас успішними в житті. Додаткову інформацію ви можете отримати на сайті нашого університету, але зазначу, що для навчання на спеціальностях природничого факультету ваша електронна заява повинна бути з пріоритетом номер 1. Чекаємо на вас. Всього вам найкращого. Удачі на ЗНО. Ми щиро вдячні, що ви провели цей день з нами. До зустрічі на Природничому.